знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. До річниці Революції Гідності сьогодні об 11 годині у Бережанах відкриють сквер на честь Устима Голоднюка та пам'ятник Героям Небесної Сотні. Сквер знаходиться неподалік агротехнічного інституту, в якому навчався Устим. Це фотографія, яку нам вчора ввечері передав заступник міського голови Бережан Олег Захарків. І далі він детальніше розповість нам про те, як буде сьогодні проходити відкриття скверу. 27 березня 2014 року сесія Бережанської міської ради одразу присвоїла назву скверу між вулицями Вірменська та Академічна, ім'ям, назвавши цей сквер ім'ям Устима Голоднюка, це студента Бережанського агротехнічного інституту, Героя Небесної Сотні. І це місце було визначено як таке, що воно мало бути місцем, де буде споруджений пам'ятник Героям Небесної Сотні. В тому часі розпочався дуже непростий процес, який включав в себе проведення і конкурсу на визначення кращого проекту пам'ятника, і виявлення, зокрема, самого пам'ятника, бо це теж воно займало і відповідно часу, і людей, які б мали тим можливість цей проект подати, створити, зробити його. І все ж таки відбувся у нас конкурс в місті Бережанах. Переможцем конкурсу проекту став наш бережанець, художник Олег Шупляк. Саме той проект пам'ятника, який він подав, було визначено як такий, що він був організаційним комітетом, визначив цей пам'ятник. Він став, ну скажімо, переможцем серед інших, які подали свої були пропозиції. І за цю непросту роботу, за саме вже виготовлення цього пам'ятника, взявся майстер-скульптор із Кузови Андрій Огірок, який, власне, виконав найважливішу частину цього пам'ятника, а саме верхню частину, яка є зображена у вигляді крил ангела, який ці крила, вони є вилучені з такого матеріалу, який десь є схожий на мрамор, але це воно є під мрамор штучний, такий штучний мрамор. Сьогодні о 16-й годині відбудеться інклюзивний показ мод в концерт-холі «Подолян» у Тернополі. 40 учасників дефілюватимуть в одязі та взутті від тернопільських виробників. Моделі – учні Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру та учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь», повідомила координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. У нас Inclusive Fashion Day, або як ми його називаємо, інклюзивний показ мод. За моделей в нас діти, учні школи Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру і учасники єднання поколінь. Одяг і взуття – це є наших тернопільських виробників. Цей захід у нас приурочений до Дня осіб з інвалідністю. Під час заходу відбуватиметься показ моделей офісного вбрання для дівчаток і хлопчиків. І в нас буде вечірній показ, що мається на увазі вечірнього одягу. За добу лікарі швидкої допомоги в області 435 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 160 викликів і госпіталізували 45 людей. За ніч у місті було 68 викликів і госпіталізували 16 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися здебільшого через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. До 13-ї години у Збаражі, до 14-ї години у Вишнівці Збаражського району, до 16-ї години у Галущинцях та Кам'янках Підволочиського району і у Кременці. До 17-ї години у Загайцях і Андрушівці Монастириського району, у Нагірянці Чортківського району, у Ладичині, Заздрості, Золотниках та Сороцькому Теребовлянського району, в Усті Золотому та Марковій Монастириського району, у селі Ванжулів Лановецького району, в Конюхах Козівського району, у Висипівцях Гарбузові та Гаях Ростоцьких Зборівського району, у селах Синява, Котюжино, Синягівка, Мусорівці Збаразького району, у Дорогичівці та Лисичниках Заліщицького району, в Мельниці Подільській та Озерянах Борщівського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Ну і
на завершення про новонароджених цієї доби у Тернополі, їх є 15. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 9 новонароджених, 4 хлопчики і 5 дівчаток, повідомила медсестра Івана Баранець. А в обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 5 діток, 3 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила медсестра Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому я з вами прощаюся.